В жовто-чорній формі. Ну от і хто спас. Гусєв отработав назад і перехватив м'яч. Ідея в контратаці. Вже в чужому штрафному майданчику. Браво! Да, от, пожалуйста. Тут насправді немає слів. Все виконано більш ніж бездоганно. Дуже швидко він привів м'яч до штрафного майданчика. Пробив чітко, без шансів для голкіпера. 3-1. І ви знаєте, якщо ми сказали, що Даніло Сіва така негативна, така темна пляма на грі, загальній грі і враженій грі команди, конечно. То Браун ідея, то навпаки. Ідея, звісно, украшення сьогоднішнього матча. Так, Цукорок підсолодив гру Динамо, так? 3-1. Бездоганне виконання цього удару. Да. Всі бачать, що Динамо приобрело, звісно ж, суперкласного футболіста. Уже сьогодні